З нами на відеозв'язку Сергій Яцковський, це виконавчий директор Асоціації об'єднаних територіальних громад Хмельниччини. Пане Сергію, мої вітання, слава Україні! Слава Україні, героям слава! Пане Сергію, з вами знову ж таки хотілося б поспілкуватися детальніше про опалювальний сезон і яким він буде цьогоріч для громад Хмельницького і Хмельницької області безпосередньо. Та? Знову ж таки, влада наразі прийняла ряд відповідних дій, які сприятимуть тому, аби якомога успішніше пройти цей опалювальний період в умовах війни. Але тим не менш, так, ми знаємо про те, що перше ключове, це що необхідно пам'ятати, це про те, що тарифи для населення залишаться на минулому рівні, тобто вони не будуть змінені, вони не будуть підвищені, ну і вони знову ж таки не будуть знижені, тому що підстав для цього наразі немає. Крім того, ми знаємо про те, що наразі влада країни заборонила будь-який продаж енергоресурсів, так, все залишається в Україні, і все акумулюється задля того, аби успішно пройти опалювальний період. Але знову ж таки, перед кожним опалювальним періодом ситуація в громадах, і зокрема там із комунальними закладами, і комунальними приміщеннями, вона була досить такою гострою, тому що, знову ж таки, то тарифи, то були певні проблеми із постачанням, відповідно, там, опалення. Так? Тобто були якісь свої певні нюанси і певні проблеми. Так? На вашу думку, як цьогоріч взимку будуть переживати громади, і, зокрема, комунальні установи в громадах, які знаходяться на балансі, відповідно, цих громад, і за теплопостачання яких безпосередньо платять громади? Доброго дня. Насправді це слушне запитання. За українською приказкою треба готувати сани влітку для того, щоб якісно пройти опалювальний сезон. Ну, на сьогодні, перш за все, хочу довести до відома всіх глядачів, що в Україні з початку військових дій прийнята постанова про особливості казначейського обслуговування і державних установ, і органів місцевого самоврядування номер 590, будь-хто може її знайти в мережі. Так ось, відповідно до цих норм, в нас є черговість фінансування будь-яких об'єктів. Якщо правильніше сказати, будь-яких послуг, взагалі будь-чого. Все, що прописано в цій постанові, може бути профінансовано. Того, чого, тих видатків, яких немає, відповідно профінансувати. Так ось, перше, для того, щоб заспокоїти, мене, так би мовити, дві новини, і позитивна, і негативна. Перше, щоб заспокоїти, до першочергових платежів у нас відносяться, зрозуміло, що це оборона. І на другому місці в нас йдуть видатки на заробітну плату, на виховання і оплата енергоносіїв. З іншого боку, ця ж сама 590 постанова, наразі от в ході спілкування останнім часом з головами громад, там поки що, принаймні, станом на цю хвилину, тому що вона оновлюється, доповнюється майже щомісячно, але станом на зараз там немає пунктів, які б дозволяли придбавати твердопаливні котли для органів місцевого самоврядування або проводити реконструкцію котелень. І наразі це є проблемою. Ми від імені асоціації вже звернулися до Києва, Мінфіна мається на увазі, і до Всеукраїнської асоціації ОТГ з проханням ініціювати перед Кабміном внесення таких змін. Адже на сьогодні, особливо для Хмельниччини, ну, направду, є дуже актуальним питання переведення комунальних установ і закладів на відсутність залежності від газу, тому що в Україні його буде недостатньо, я так думаю. І насправді це певна така енергетична незалежність. З іншого боку, як на мене, не дивлячись на те, що озвучено про безперечність, скажімо так, навчання в офлайн режимі закладів освіти, наскільки мені відома попередня інформація, кількість закладів освіти, які мають облаштовані сховища, ну, відповідно, це умова для того, щоб проводилося офлайн навчання, вона трошки менша, ну, скажімо так, вона в межах 15-20%, тому значна частина закладів освіти, я думаю, так і залишиться в режимі онлайн, ну, що відповідно приведе до зменшення економії, не буде потрібно опалювати ті заклади, в яких навчання не проводиться. Що стосується ще одного питання вкрай важливого, я думаю, що жителі міст, вони не завжди заважують про це, мова йде про різницю в тарифах. Адже тарифи не знижуються, вартість енергоносіїв разом з тим зростає собі вартість.
для місцевих бюджетів буде проблемою компенсація з боку державного бюджету цієї різниці в тарифах. Вона наразі ну не надходить, умовно кажучи, в тих об'ємах, в яких вона задекларована, але я розумію причини, тому що в країні насправді йдуть військові дії, і питання номер один це все ж таки питання територіальної оборони, питання оборони не територіальної, територіальне не зовсім правильно. Питання оборони, питання військових, вже всі решта питань вони певною мірою відступають на другий момент. Ну, сподіваюся, що швидкі рішення, навіть в частині того, що я озвучив з боку центральних органів влади, приведуть до того, що з'явиться можливість і будуть враховані альтернативні джерела опалення, теплопостачання наших комунальних закладів. Я зараз сюди відношу все, від тепломережі до закладів освіти, дитячих садочків, закладів місцевого самоврядування, лікарень і так далі. Ну, знову ж таки, якщо говорити про цю ініціативу, яку ви там, зокрема, подали до Києва, до всеукраїнської там організації місцевого самоврядування, і аби виділити додаткове фінансування на переоснащення закладів комунальної власності на твердопаливні котли. На вашу думку, все ж таки, в умовах війни, знову ж, я повторююсь, чи вона все ж таки буде розглянута і прийнята, чи ні? Яка ймовірність просто? Ні-ні, дивіться, ви не зрозуміли. Ми не подали звернення на додаткові кошти. Ми подали звернення про те, щоб дозволили органам казначейства пропускати такі видатки за рахунок місцевого бюджету. Сьогодні наразі існує, ще раз скажу, виключний перелік видатків, які можуть фінансуватися. Всі решта, яких нема в цьому переліку, вони просто, ну, платіжка лежить в казначействі, де лежати до закінчення військового стану. Тому на сьогодні ми маємо проблему з тим, що придбати котел твердопаливний орган місцевого самоврядування не має можливості, адже цього нема в переліку дозволених видатків станом на цю хвилину. І тому наша ініціатива була якраз пов'язана з тим, що потрібно готуватися до зими уже зараз. І деякі громади уже зараз розглядають питання про те, щоб для дитячих садків, чи закладів освіти, чи лікарень, там де ще стояли котли газові, придбати котли твердопаливні, як основні, а газові залишити як резервні. Для того, що, ну, будемо відвертими, якщо не брати, умовно кажучи, місто Хмельницький, хоча і Хмельницька територіальна громада сьогодні має населені пункти, де є велика кількість лісосмуг, є лісові масиви, яка, в принципі, могла би частково, не в повному об'ємі, зрозуміло, забезпечувати себе матеріалом для твердопаливних котлів. Тому, як на мене, це такий собі важливий момент. Давайте не будемо забувати, що значна частина території Хмельницької області – це все ж таки села, селища, не тільки великі міста. Ось, і там інший підхід до організації опалювального періоду, ніж, скажімо, в місті Хмельницькому. Пане Сергію, а ви в безпосередній комунікації з головами тергромад, і, в принципі, ви орієнтуєтесь, яка ситуація по кожній з них, ви знаєте їхню проблематику, так, і відповідно, там від початку широкомасштабного вторгнення з 24 лютого багато що змінилося. Якщо ми знаємо, що раніше там бюджет громади формувався за рахунок податків, які сплачувались відповідно, та то тепер ми знаємо, що система оподаткування для підприємців була змінена, і відповідно надходження до бюджетів вони кардинально змінилися. В плані фінансового забезпечення, чи зможуть громади пройти опалювальний період, чи зможуть вони профінансувати? От знову ж таки, якщо от пропустять ініціативу, аби фінансувати знову ж таки ці твердопаливні котли. Якщо говорити мову про оплату от усіх енергоносіїв, які будуть використовувати в плані того, аби пройти вдало опалювальний період, чи вистачить коштів? Що про це кажуть голови громад? Ну, тут я наразі буду менш оптимістичним. Насправді багато хто з громад озвучує ситуацію про те, що фактично перше півріччя більшість успішно втрималась на плаву за рахунок суттєвого перевищення доходів над видатками. Бачите, в нас економіка, в принципі, зростала останнім часом. Останні часи, останніх 5-7 років, я б сказав. І мали накопичений, ну, скажімо так, фінансову подушку. Тобто були вільні лишки на 1 січня, плюс січень-лютий, насправді, багато хто мав перевиконання. Зрозуміло, що з початком військових дій економіка країни, ну, будемо відвертими, в певних регіонах до 50
в інших регіонах на 30% вона просіла. Відповідно, певною мірою зменшились надходження від всіх видів податків, зокрема акцизу, оскільки введені цілий ряд пільг. Оцих у нас 3 місяці було пільгове оподаткування по імпорту, так, практично всіх видів товарів. Зменшились надходження від місцевих податків і зборів. І за рахунок цього перевиконання перших 2 місяців і вільних лишків, більшість громад, ну не більшість, більша половина, десь вийдуть на ноль за перше півріччя. А от з другого півріччя насправді будуть питання. Я хочу, до речі, принагідно подякувати тим сільгоспвиробникам і великим підприємствам, які, починаючи з березня, почали авансом наперед перераховувати місцеві і державні податки. Такі є в територіальних громадах. Я мав за останні 3 дні, готуючись до ефіру, не одне, а багато спілкувань з головами там чи з начальниками фінансових управлінь громад, і практично всі говорили, що в нас на території є 1, 2, 3, 5 великих підприємств, які авансом перерахували податки, розуміючи, що в країні військові дії, потрібні додаткові кошти. Велика подяка, і це стосується і бізнесу, і малого, і великого, і середнього, різних напрямків. Поряд з тим зменшуються обороти, відповідно зменшується надходження, плюс встановлені пільги. Я не хотів би так бути якоюсь такою недоброю вангою, але ми живемо в країні, яка воює. І зрозуміло, що це не може бути якась ідеальна ситуація, ми не можемо звітуватися про якісь ідеальні речі, тому зрозуміло, що падіння надходжень буде. І я розумію, що це буде в першу чергу відображатись на територіях громад зменшенням фінансування різного роду капітальних видатків, тобто до яких відносяться ремонти, реконструкція, якісь дороговартісні придбання, якісь матеріали. Але я разом з тим маю, принаймні по громадах Хмельницької області, я не буду зараз говорити за всю Україну, але по громадах Хмельницької області, я думаю, що до закінчення року захищені статті видатків. Я вже говорив, це у нас оборона, заробітна плата, енергоносії. Навіть не дивлячись на проблему з єдиним казначейським рахунком, складно проходять гроші, будемо говорити відверто. Деякі громади вже профінансували, наприклад, станом, або фінансують зараз, заробітну плату за червень освітянам, які, знаєте, що у нас освітяни йдуть у відпустки в цей період, і тому деякі громади вже фінансують заробітну плату освітянам, не чекаючи 1-го числа, розуміючи, щоб це не було всі громади одночасно, це велике навантаження, тому десь певний графік складений. Думаю, що Хмельницькі, принаймні, громади захищені статті до кінця року будуть мати чим профінансувати, а от щодо решта, тут я не впевнений, але це в цілому ситуація в країні. І будемо чесними, сьогодні наш державний бюджет, а в бюджетах кожної громади є надходження з державного бюджету. Та ж сама освітня субвенція, яка складає майже половину бюджетів громад, вона приходить з державного бюджету. Так ось, я думаю, що наш державний бюджет, відсотків на 30, а може і на 50, я не можу так спрогнозувати, ніхто не знає, що буде через тиждень, буде залежати від зовнішніх надходжень, зовнішніх запозичень, від тої фінансової допомоги, які нам надають міжнародні партнери. Ми ще окремо поспілкуємося, ми торкнулися також частково теми освіти. От з 1 вересня школярі мають піти в школу в офлайн-форматі, тобто фізично вони мають ходити до школи, там спілкуватися, вчитися і відвідувати уроки, перерви і тому подібні речі. І стосовно цього також була ініціатива, аби кожна школа була облаштована бомбосховищем. Знову ж таки, облаштування бомбосховища, давайте будемо відвертими, це також коштує чимало грошей. Так? І відповідно, от на чиї плечі лягає облаштування цих бомбосховищ в навчальних закладах? Тобто це все лягає на плечі громади. Чи, можливо, також громадяни будуть залучатись, чи за державний кошт, знову ж таки, за якусь певну освітню субвенцію це буде фінансуватися? Яка процедура тут буде? Так, в контексті реформи децентралізації в нас заклади освіти передані в управління органам місцевого самоврядування. Держава може надавати якісь окремі субвенції, але думаю, що зараз держава не має такого фінансового ресурсу. В відповідності до законодавства відповідальність за безпеку дітей в закладі освіти несуть засновники. Засновники – це у нас місцеві ради. На сьогодні я знаю, що Міністерством з питань надзвичайних ситуацій, зокрема Хмельницьким управлінням, проводяться
об'їзди, навчання і всі інші речі, які пов'язані з можливістю підготовки закладів освіти до нового навчального року. До речі, принагідно ми плануємо такий вебінар з представниками МНС на цю тему в п'ятницю. Можете подивитись в мене на сторінці, саме з питань підготовки. Ось, я розумію об'єктивно, що лише ті заклади освіти, які будуть мати належним чином підготовлені сховища, зможуть розпочати офлайн-навчання. Ще одну річ скажу. Направду, якщо навіть в закладі є більш-менш пристосований підвал, який можна в кавичках назвати сховищем, це не факт, що 600 чи 700, а то й більше учнів закладу освіти зможуть, як за нормами, там за 3 хвилини спуститися в це приміщення підвальне і розміститися в ньому. Тобто він зможе вмістити в себе усю кількість дітей, які навчаються в школі. Тому по відношенню до закладів освіти, навіть які мають сховища, я думаю, службою МНС будуть розглядатися питання про те, яка кількість дітей все ж таки може бути на офлайн, на безпосередньому навчанні в закладі освіти, виходячи з спроможності школи. Ви бачите приклад Києва, де нещодавно прилетіла ракета фактично в дитячий садок. І добре, що це було в вихідний день, і дітей не було на дитячому майданчику, тому не потрібно сьогодні нехтувати будь-якими речами. Цього карліка невідомо, що в голові. Тому виключно якісне підготовлене, належним чином облаштоване сховище – це право на проведення офлайн-навчання. Крім того, це ініціатива міністра, це не зобов'язання по відношенню до органів місцевого самоврядування. В будь-якому конкретному випадку по відношенню до кожної школи рішення буде прийматися спільно за участю МНС-а, представників МНС і засновника, тобто місцевої ради, депутатів і безпосередньо голови громади, які, і директора школи, які будуть нести відповідальність. Тобто я хочу сказати про те, що це не буде якимось таким масовим одобрямсом, рішенням або ще щось. Це буде індивідуальне рішення буквально по кожній школі. Або навіть, можливо, в якихось школах буде часткове офлайн-навчання, наприклад, там для учнів, я не знаю, 10-11 класів, і там, можливо, 5-9, а діти початкової школи будуть продовжувати онлайн навчання, тому що така буде підхід до організації безпеки, наскільки це реально. Стосовно індивідуальності підходу безпеки до кожного освітнього навчального закладу, як на мене, ця ініціатива не дуже вдала, тому що безпосередньо от вчора по Києву, коли там прилетіли 4 ракети, які не вдалося, на превеликий жаль, збити систему протиповітряної оборони, одна з них приземлилась прямо на дитячий майданчик біля садочку. Тобто, насправді, дуже пощастило про те, що не було прямого влучення, але знову ж таки, оця індивідуальність в облаштуваннях бомбосховищ, так? І знову ж таки, мав частково змогу побачити, як вони облаштовуються. Я не до кінця впевнений у тому, що все ж таки це, по-перше, належним чином зроблено, а по-друге, про те, що це зможе врятувати життя в разі, боронь Боже, подібної ситуації. Рішення щодо того, чи буде ваша дитина ходити в такий дитячий садок чи до школи, на сьогоднішній день взагалі будуть приймати батьки. Рішення щодо того, чи така школа відкриється взагалі в режимі офлайн, тобто розпочне роботу, будуть приймати засновники за погодженням з відповідними службами з питань надзвичайних ситуацій, які скажуть, да, ваше сховище достатньо надійне для того, щоб розмістити ту кількість дітей, яку ви плануєте навчати в цьому закладі. Ну, об'єктивно, ну, знову таки, це прогноз, і прогнози річ невдячна, але я думаю, що в цілому в межах Хмельницької області таке офлайн навчання розпочне максимум 15% закладів. Я не думаю, що це буде більша кількість. Пане Сергію, і от стосовно також міжнародної підтримки, ви в одній з відповідей також торкнулися безпосередньо, що є, там буде певна міжнародна підтримка, і от хотілося б запитати, тому що розуміємо, що в умовах війни от там є якась та подушка, про яку ви зазначали, так, і вона є також безпосередньо вичерпною, і там на друге півріччя громадам вже буде важкувато. От хотілося б запитати стосовно можливого і фінансування, так? Чи є якісь грантові програми, профільна допомога від країн-партнерів та системи кредитування, зокрема, як у нас там було до війни, чимало громад кредитувались там за допомогою ЄБРР, так? Вони давали там якісь певне кредитування розвитку, так само перекриття шкіл тоді також відбувалося, також була одна з там державних програм, якщо я не помиляюсь.
Чи є наразі якісь певні грантові історії, програми стосовно фінансування громад, якими громади можуть скористатися, аби, знову ж таки, не так фінансово вичерпуватись? Угу. Ну, дякую за питання, насправді актуальне, тому що ну, буквально через годину я буду приймати участь в онлайн робочій зустрічі з представниками Європейської комісії з питань зовнішньої діяльності, де будемо розглядати питання, саме де буде розглядатися питання, це робоча зустріч, на якій буде розглядатися питання, в який спосіб муніципалітети Європейського Союзу можуть допомагати безпосередньо муніципалітетам України, в тому числі організація таких партнерських відносин. Деякі громади, до речі, Хмельниччини вже можуть похвалитися про те, що вони або мають, або за цих, умовно кажучи, 3 місяці війни вони отримали, 4, отримали, знайшли собі партнерів за кордоном, які їм вже допомогли. Сьогодні будемо говорити про те, що зараз державою розглядається питання, і є законопроект про зміни до закону про засади державної регіональної політики, яким визначатися буде там цілий ряд нових понять. Територія впливу, зона, точки росту, громади, які в зоні бойових дій, тобто громади, які наближені до зони бойових дій і так далі. В залежності від цього будуть підходи до фінансування державного страхування бізнесу на тій території. Зрозуміло, що багато речей в частині фінансування відновлення і поствоєнного періоду будуть після умовно перемоги, після того, як буде завершена, так мовити, активна фаза бойових дій. Сьогодні, направду, є додаткові кошти, які в першу чергу виділяються державою на організацію гуманітарної допомоги, на підготовку, підтримку внутрішньо переміщених осіб, адже ми розуміємо, що це люди, які втратили ну, житло, багато хто втратив роботу і так далі. Тому сьогодні таке питання. Є вже в Україні, навіть в Хмельницькому, я вам, до речі, хочу сказати, що навіть в Хмельницькому буде зареєстровано офіційне представництво італійського благодійного фонду. Зараз вони от завершили пошук тільки керівника, тобто це стадія процесу. Європейці, вони, ну, так би мовити, трошки довго оцей процес запускають. От, вони не вміють так, як швидко ми на позавчора. Ось, я знаю, що завершився процес відбору керівника, і представництво загальноукраїнське буде в Хмельницьку. Я не чув навіть раніше назви цього благодійного фонду, але погугливши зрозумів, що це велика структура, яка раніше працювала в основному з країнами Африки і іншими країнами, тобто сьогодні вона, тобто вона з поствоєнними або з постконфліктними країнами працює. Сьогодні таких фондів в Україну заходить багато. Насправді на відповідних сайтах з'являється велика кількість інформації. От буквально сьогодні завершується конкурсний відбір проекту D-Sight Summer Camps щодо організації допомоги в організації літніх дитячих клубів, дитячих таборів по-старому. Да? Я знаю, що проект СКЛ у нас підписав договори по 10 тисяч євро з 2 громадами щодо організації бізнесу для внутрішньо переміщених осіб, надання допомоги. Інші проекти так само заходять, але це точкова і адресна допомога. Вона не є просто дайте коштів на рахунок. Такої допомоги європейці ніколи не давали, просто фінанси на рахунок. І поки що ми про це не можемо говорити. Ключові кошти, які надходять, надходять в Україну з боку, надходять в громади з боку державного бюджету, адже саме туди приходить основна сума оцієї нашої фінансової допомоги, яку міжнародні донори надають Україні. Пане Сергію, я дякую вам. Друзі, я нагадую, з нами на відеозв'язку Сергій Яцьковський, виконавчий директор Асоціації об'єднаних територіальних громад Хмельниччини. Саме з паном Сергієм спілкувались про те, як громади будуть безпосередньо проходити опалювальний сезон і відповідно, яке фінансування у громад в умовах війни. Пане Сергію, дякую вам, що доєднались. Традиційно слава Україні! Героям слава!